Традиційно в кінці року коломийські каратисти проходять атестацію. Цьогоріч близько 100 учнів Мирослава та Михайла Лисюків тішили своєю майстерністю батьків та гостей свята. Багато хто зі спортсменів отримав свої перші пояси, а дехто і кваліфікувався на відповідні дани майстерності. Подивитися на захід запросили знімальну групу нашого телеканалу. З року в рік кількість бажаючих займатися у спортивному клубі каратистів стає все більшою. Перед Новим роком зал 8-ї школи заледве зміг вмістити всіх спортсменів та батьків. В той день наймолодші демонстрували свої перші кроки на татамі, а старші атлети показували клас карате та тхеквондо. Були серед них вже титуловані спортсмени, такі як Руслан Куйбіда та Микола Кушнірук. Обидва вже сьогодні мріють про олімпійські п'єдестали пошани. Не то, що було важко подолати суперників, більш психологічно таке, це все-таки мої друзі, і мені було дуже тяжко з ними повний контакт битись. Але я це подолав дуже довго до цього йшов, і я порву любого. Звичайно, я досить задоволений своїм результатом. Хочу перш за все хочу подякувати своїм батькам за те, що виховали мене, дали мене в карате. Звичайно, хочу подякувати своєму тренеру, який виховав мене, тобто зліпив з мене чемпіона, спортсмена. В подальшому хотів би вигравати такі змагання, як Європу, світ. Тішиться за своїх вихованців і тренери. Зокрема, Мирослав Лисюк впевнений, що серед його учнів обов'язково є майбутній олімпійський чемпіон. А батько Михайло Лисюк каже, що його хлопцям вже зараз до снаги боротися за найвищі нагороди у Європі та світі. Створити хоча б одного чемпіона Олімпійських ігор – це моя мрія. І не тільки моя, думаю, Мирослава Михайловича, мрія мого сина. Я думаю, що в цьому залі знаходяться ці люди, але для цього треба час, терпіння, робота і терпіння ще раз. Я думаю, що через 4 роки, через 5 років максимум ви почуєте нас, і я думаю, що результат буде на час. Так як ми в карате досягли дуже багато чого, ну я думаю, по тхеквондо у нас теж є задатки, і вже в нас є призери України. Я думаю, що на майбутнє це скоро буде. Мені не тяжко ні одне, ні друге, бо я це люблю, це моє життя. Я вже без цього просто не уявляю свого життя. Спочатку було трошки з дітьми, звичайно, що тяжко з ними, бо вони не слухаються, нічемні, неслухняні діти. Але з часом привиклися і знайшов підхід до них, і почалося все більше і більше подобати. Того дня отримали відзнаки і люди, які допомагають спортсменам. Серед них і начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Коломийської районної державної адміністрації Василь Буджак. Він зазначив, що був приємно здивований таким чудовим святом. Ми вже добре знаємо, сім'я Лисюків працює ефективно, мають дуже багато вихованців, мають гарні результати не тільки в Україні, а й на міжнародній арені. І приємно, що діти тягнуться до таких тренерів, їх стає все більше, і вони виростають здоровими і щасливими. Обов'язково треба підводити підсумки своєї роботи, показувати дітям, чого вони досягнули за рік, і нагороджувати відповідно дітей. Тому такі свята – це є запорука того, що цей вид спорту буде прогресувати в майбутньому. На закінчення Михайло Лисюк подякував всім, хто опікується каратистами в місті та районі. Тренер також повідомив, що, можливо, вже найближчим часом у спортсменів з'явиться власне приміщення клубу. Богдан Малецький, Андрій Гарашчук, програма «Події НТК».